Дивіться, розповім. Якщо ви йдете по льоду, а лід починає тріскатися, треба негайно повернутися до берега. Якщо ви провалилися під лід, треба вести себе якомога спокійніше. Не можна хопатися за тонкий лід, не можна лягати на нього усім тілом. Потрібно роздвинути руки в сторони та лягти животом або спиною на лід. Одному нельзя ходить, потому что опасно так ходить одному. Может провалиться лед, может всякое случиться. Хотя и палка у нас есть, по палке можно, но мы не ходим. Если мороза нет, на лед нельзя становиться, он провалится сразу. Якщо ви провалилися під лід, треба ні в коїм разі не треба панікувати. Не можна хопатися за лід і лягати на нього всім тілом. Потрібно роздвинути руки в сторону та лягти на лід спиною або животом.